живе в мріях і думках, мовчанні і слові. Мої маленькі друзі, продовжуємо займатися далі. Наше сьогоднішнє заняття я хочу почати з рухів. Давайте ви встанете зараз і покажете, як рухається ведмедик, як рухається зайчик, як рухається коник. Дивіться на відео, слухайте музику і повторюйте за ними. Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Я мав колись до коника, що звався Сірячок, я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь-камінець, нас доганяє вітер-вітерець. Я не плачу, моя хлопчик молодець. На довга та каченя, туди схожу хочу я, туди схожу хочу я. Щодня, щодня, чи курити в цесі, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів. Кря-кря-кря-кря, то природа хороша, то погода хороша, то співай моя душа. Кря-кря-кря-кря, та вітошти бегемот, величезний бегемот. Минулого заняття ми з вами розказували про те, що звуки бувають шумові та музичні. Тож сьогодні ми познайомимося ще з одними музичними звуками, які видає музичний інструмент. Називається він піаніно. Вам він всім відомий. Подивіться. Цей музичний інструмент вам всім дуже відомий. Називається він піаніно, фортепіано, що в перекладі означає «голосно і тихо». Використання фортепіано зробило музику більш динамічною. Якщо ми піднімемо кришечку, то побачимо там клавіші. Вони чорні і білі. Кожна клавіша означає якийсь певний звук. Як ж з'являється цей звук? З чого він виходить? Для цього нам треба наше піаніно розібрати, зняти ще одні кришечки. Ось я зняла ще одні кришечки, які знаходилися зверху. Що ми бачимо? Ми бачимо, що всередині нашого фортепіано знаходяться струнки і молоточки. Як же получається звук? Подивіться, будь ласка, у нас є клавіші. Якщо я нажимаю пальчиком якусь клавішу, то вона приводить в рух молоточок. А молоточок ударяє по стрункам і получається звук. Якщо я нажимаю раз, два, три, то ми бачимо, що рухаються також молоточки. Раз, два, три. Ось вони. Ось.
Фортепіано називають струнно-ударним інструментом, тому що ми пальчиками ударяємо, а звучать струнки. Це струнно-ударний інструмент. Піаніно, фортепіано, рояль. Тепер послухаємо музичний твір, який написав Віктор Косенко. Називається він «Дощик». Звучить піаніно. Поїдемо на автобусі. Звучить пісня, слухайте слова і повторюйте. Автобус по місту котиться, котиться, котиться. Автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться. Тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій, поїхали, поїхали, поїхали. Як скаже водій, поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, блимає, блимає. Яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, горобцям, горобцям. Сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, весело, весело. Всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, співаємо, співаємо. Коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, плескати, плескати. Коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде. А дощик на вулиці капає, капає, капає. Хай дощик на вулиці капає, автобус по місту йде. Я їду в автобусі з мамою, з мамою, з мамою. Ми їдемо разом із мамою, автобус по місту йде. Як сонечко сяде за небо край, небо край, небо край. Лиш сонечко сяде за небо край, автобус спати піде. Автобус по місту котиться, котиться, котиться. Автобус по місту котиться, автобус по місту йде. А тепер згадаємо пісеньку про маму, яка називається «Йде весна». Цю пісню ми вивчали з вами минулий раз. Танцюємо.
Дівчатка в нас сьогодні будуть гарними квіточками. Я вам зараз покажу відео, де танцюють дівчата іншого садочку. Дивіться, будь ласка, уважно і повторюйте за ними. А для хлопчиків я пропоную інший таночок, який називається «Козаки». Подивіться, як танцюють хлопчики, і повторюйте за ними. Thank you.
граємося. Називається весела гра «Паровозик чух-чух-чух». Ви цю гру добре знаєте, тому я думаю, що вам дуже сподобається пограти. Вставайте і починайте грати. Поїхали! Качается, охает, старается, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки. Стоп! Остановка Хлопотушкина. Качается, охает, старается, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки. Стоп! Остановка Попрыгайкина. Качается, охает, старается, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки. Стоп! Остановка Танцевалкина. Качается, охает, старается, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки. Стоп! Остановка Кричалкина. Чух-чух-чух, паровозик. Чух-чух-чух-чух, паровозик. Он бежит, качается, охает, старается. Ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки, таки-таки, ох, шш, таки-таки. Стоп! Остановка по местам Сидалкина. Ну що ж, мої дорогенькі, до побачення. Пока. Бажаю вам успіхів.